Що ми можемо зробити? Ми можемо зібратися на цьому місці, в нашому місті. Звичайно, нас багато, але нас мало. Тому що це таке питання, яке турбує кожного з нас. Це війна, люди добрі. Ми повинні всі тут стояти і кожен висловлювати свою думку. Я не знаю, але вся ця енергія повинна туди піти, нас повинні почути там. Завтра великий день посту. Ви не подумайте, я далеко не глибоко віруюча людина, звичайно, вірю. Але десь я чула таке, що він дуже сильний цей день. І в цей день кожна наша молитва там почується. Вибачте мене, будь ласка. Давайте завтра, що ми можемо зробити? Давайте завтра пропостимось. До завтра, завтра прочитаємо молитву, щоб ні крапля крові не пролилася. Щоб ніхто не загинув, як на Майдані. Щоб всі залишилися живі. А цьому Путіну послав Бог розуму, і він просто відступив із-за того, щоб не портити свій авторитет. Це ж такий позор на весь світ. Просто в такий момент держави, коли все тут формірується, це дуже важко. Хтось незадоволений, ой, а там те, значить, не так. Люди, це тільки все починається. Наша держава ограблена до останньої копійки. У нас тільки кров бриє, ми повинні розуміти це. І з розумінням ставитись до цього. Щось не так, пенсію не дадуть місяць, чорт з ним, картошку поїмо. Зато на другий місяць дві буде пенсії. Але ви ж, це ж не теж нормальні, депутатні люди, бо я чую стільки претензій, то не так, звідки може взятися? Казна пуста. Кому треба, все взяли і поїхали, і настроїли творців, картини себе писали, таке діло. Кому що. Але справа не в тім, ми це витримаємо, але ми вже хазяїва на своїй землі, але коли на нашу землю засіхають, ну я не думаю, що нас просто так покинуть, щоб нас топтали, стріляли, щоб знов кров проливалася. Давайте завтра, перший день посту, пропустимося, помолимося. Слава Україні! Героям слава!